відбувається дуже багато подій, але ще дуже одне важливе. Ми знаємо, що події в Північній Африці і ті соціальні зміни, їх називають революціями інше, дуже сильно поміняло уявлення про світ і про можливості змін. Тому я думаю, з точки зору суспільного розвитку, це найбільш така вражаюча новина 2012 року. Тобто можуть бути зміни неочікувано в великій кількості у багатьох країнах, де здавалося, таких змін не може бути. У фінансовому секторі світовому, очевидно, можна сказати, що навіть дискусії восени, в вересні стосовно кризи боргової в Європі ще виглядали фантастичними, а вже через декілька тижнів це вже було реальністю. Сьогодні ми всі спожинаємо наслідки боргової кризи в Європі. Ми, це означає світ. І поки що наслідки не дуже оцінені в часі. Це теж дуже велика новина і переоцінка світових критеріїв, що є успіх і що є поразка. І така стабільна економіка, як європейська, стала під знаком запитання. А треба сказати, що на фоні загального спаду в Україні, на диво, просто це, я думаю, деякі відбувся диво, в тому, що ринки були достатньо стабільні. І це не для рапорту, а це для того, що нас доволі здивувало, тому що, як правило, Україна має дуже швидкі наслідки від катаклізмів світових. Дуже відкрита економіка. Цього не відбулося в Україні. Сьогодні ми говоримо, інфляція низька, ми говоримо про те, що ВВП виріс на 5,2%. Все це говорить про те, що доволі добрий результат по Україні. Це означає, що у нас дуже багато оптимізму для того, щоб розкачувати свої стратегії. Я думаю, що наступні роки будуть все ж таки скоріше консервативного зростання, повільного, ніж швидкого. Тому загальний успіх, я думаю, те, що не відбулося кризи або падіння виробництва, що для України є дуже чудово. Я думаю, що ми в 2011 році стали спокійнішими. Ми реагуємо на зміни спокійно, маємо досвід кризи останніх років. 2011 рік показав, що навіть ті виклики восени про те, що ринок фінансовий може розкачатися, я, власне, був певний, що ми контролюємо ситуацію щодня, щотижня, щохвилини. Тобто, в цьому випадку цей рік був показово спокійний з точки зору планів, реалізації і те, що і як ми робимо. Ну, з точки зору власних, ви кажете, що відбуваються всякі емоційні зміни. Ну, я думаю, достатньо було багато речей, які робили наше життя багатобарвним. Я з Європейської бізнес-асоціації, де є членом, створила цілий ряд вечірок талантів, ми знаходили один одного, дуже багато знайомств було. Також ми грали рок-н-рол і все це разом творило наше життя більш емоційним, ніж то було в період 8-9-10 років кризи. Один з рік був доволі живим, активним і емоційним, я би сказав, в позитивному сенсі.